Це замаскована ударна позиція прикордонників-мінометників. Розташована вона впритул до позицій ворога на лівобережжі Херсонщини. Наскільки близько ця позиція впритул розташована, ви можете зрозуміти з калібру цього міномета. Це 82 мм. Завдання цього міномета – допомагати нашим суміжникам, які там, на лівобережжі Херсонщини, відбивають атаки нашого ворога. Постріл! – 45-43. Міна! Постріл! Як ви розумієте, що ви відпрацювали добре, що у вас, знаєте, таке відчуття, все правильно зробили? Коли ті люди, які нас коригують, пишуть молодці, то ми знаємо, що все добре. В минулому році ми знищили антидроновий розрахунок. Він на лівому березі дуже багато тоді завдавав шкоди птичкам. І ми тоді його частково знищили, частково вразили, і більше вони там не з'являлися. Також добряче розбирали бліндажі, СПшки. Одного разу навіть було дуже добре, попали у вікно хати, у якої був склад БК. Горіло воно там добре. Потім десь вдалині почув, прошу вибачення. Работаем. Постріл! Постріл! На вогонь. На вогонь. Давай міну. Зараз. Постріл! Постріл! Перервали нашу розмову на бойову роботу, наші, знаєте, теоретичні, філософські розмірковання на практичну бойову практику, так би мовити. Що це було? Це був, як ми з вами проговорили, початок нашої роботи. Він починається і він продовжується. Це прийшла команда до бою. Я уточнив, куди саме ми працюємо. Ми працювали приблизно в той же самий район. Це була жива сила, яка знаходилася біля будинків. Ми працювали по ній. Окрема задача доїхати, так? Так точно, так. Так розуміється. Любим шляхом доїхати. Забрати людей, поміняти на зміну. Судячи з всього, якщо дощі нормально йдуть, то можна і не доїхати. Так, звісно. Ми на такий случай ми беремо. У нас є машини, які, як називають, віздеход, пройде везде. Дуже багато розвідки літає. Також може зрисувати нас, визначити, в якій годині ми розвозимо обід, як міняються люди. Ти говорив про те, що ланцети сюди буває? Да, летять. Ланцет до тривожної бригади прилетів. Я розвозив обід, і мені подзвонили з одної з СПшок і сказали, що летить розвіддрон рядом зі мною. Я вже доїхав до пункту управління свого, і мене скинули смс, що прилетів ланцет в трактор, де копав опорні позиції. За моєю спиною Дніпро, за моєю спиною Кінбурзька коса, піді мною наші оборонні позиції. За моєю спиною неймовірний піщаний пляж. І знаєте, в чому нюанс? Що хлопці, наші оборонці, які на цих оборонних позиціях, вони не мають можливості на той пляж спуститися і там відпочити біля води. В спеку і в холод. Вони гледять наші нинішні рубежі. У мене аж у роті пересохло. Тут без проблем достає все, крім міномета, гради,
артилерія. Сьогодні було 2 прильоти ланцета по працівникам, які будують лінію оборони. Це ж тут поблизу, я так розумію, найближча їхні позиції це Кінбурзька коса, так? Так, да. Вони там які функції виконують? Тобто там лише якісь СПшки, чи там, в принципі, якісь базування більш серйозні підрозділів? Зрозуміло взагалі, яка там зараз обстановка на Кінбурзькій косі? СП у них розміщені це по всій ділянці Кінбурзької коси. Також в них там базуються підрозділи. Це в основному це в них артилерія. З Кінбурзької коси участилися запуски літальних апаратів «Шахід». Активність так постійна. Постійно вони переміщають свою техніку. Тут така відстань, що навіть вночі чутно, як вона вся їздить. Просто зараз перебуваємо на крайніх позиціях, які контрольовані офіційним Києвом. Це Херсонщина. По лівий бік від мене, тимчасово, звісно, поки що на тепер контрольована російськими окупантами територія. І ці позиції – це позиції прикордонників, які на тепер боронять мирну Україну. На ці позиції регулярно стаються прильоти. Ворог атакує ці позиції FPV-дронами. Прикордонники жаліються, що на тепер росіяни тих своїх дронів не економлять взагалі. Причому дронів достатньо потужних, їм не шкода, щоб спробувати завдати нашим оборонцям шкоди. Ну, тільки я заступив на позицію на дану, і одразу цього ж вечора було 5 прильотів ворожих FPV-дронів. Били вони по розміщенню вогневих точок з цілею їх ураження. Там, де мінометні розрахунки встановлені або мають бути встановлені. До речі, одна вдарила туди, де мала розміщуватись мінометний розрахунок. К щастю, там нікого не було. В першу чергу я намагався використати антидронову рушницю, яка у нас тут є, але завчасно його не побачив. Просто почув, що десь поряд жужжить, завчасно не побачив і зрозумів, що він вже досить поряд. Тоді прийняв рішення перейти в укриття. Це наша піца, яку ми вже відпрацювали поки. Тобто кожна коробочка це один дрон. І тут у нас їх чуть-чуть є. Тут трошки. Трохи є дронів. Попрацювали трохи. Ти мене сьогодні добряче здивував, коли сказав, що вам дрони передають не волонтери, а держава. Так, нас держава забезпечує FPV-дронами. Ну, це дуже рідкість, але у нас це є. Ми отримуємо дрони від держави. Я так розумію, от зараз, саме в вашому розрахунку, взагалі немає якби дефіциту дронів. Скільки ми виконуємо завдань і стільки дають дронів. Якби. Якщо в нас буде потреба більше дронів, то дадуть і більше дронів. Чому називаєте їх піцею? Піцею, у них форма така, під піцу якраз. Ми коли перший раз їх розгрузили, сфотографували, начальнику скинули, він сказав, що це ви піцу, що ли, привезли стільки. Ми говоримо, та ні, це дрони, а не піца. Так що так от і піцею називаємо їх далі. Доставка піци. Так, доставка піци прямиком кацапом. От ми спостерігаємо позицію, от він засік уже на радарі, висота 311 метрів, він засік на радарі дрон і виходить, він візуально його не бачить. Але він вже от з пушкою вийшов і, получаючи з команди від другого номеру, тут буде другий номер зараз стоїть. Готується до роботи? Так, да, готується до роботи. І другий номер його буде по азімуту направляти, де дрон знаходиться. Тобто ви виявили розрахунок антидронової, так. Антидронової рушниці. Так, так. Це ми зараз бачимо їхню позицію, так? Так, сама позиція знаходиться тут під деревом, тут така в них палаточка. І дуже сильно нам мішають працювати, тому що ми не можемо далі залітати за них. От вони нас бачать по радару і зразу відпрацьовують по нашому дрону ревом. І тушать дрон і потребуємо віддалятися, чуть менше літати. От. Зараз сьогодні відпрацюємо, думаю, будемо далі літати. Наскільки складно з ревом? Будуть якісь перешкоди по дорозі? З ревом завжди складно, перешкоди, скоріш за все, будуть. Можливо, ми витратимо не одну, можливо, 2-3 FPV на них. Але нам не жалко. На таку ціль не жалко. Так. Полетіли.
Головне, щоб управління не відсікло. А якщо відео глуше, то якби по направленню летить і воно можна прилетіти туди, куди треба. Це от вони зараз працюють по нам, ті антидрончики, до яких ми летимо. І я зараз нічого не бачу. Зараз ми на розворот підемо. Може вони зараз нас потеряють із виду. І що пропустять. Як бачимо, на точці у нас дуже сильно йде подавлення. Прям дуже сильно. Ого. Опа, опа. Мимо сильно? Да. Да? Да. Ох, блин. Та вообще без этого, блин. В чому проблема була? Проблема була в тому подавленні, що вони включили. Вони, можливо, щось принесли потужніше, тому що в мене відео пропало десь на висоті 100 метрів. Тому я вже на осліп летів, от куди-то прилетів. Ну, тут 1 кілограм вибухівки, тому, ну, таке середньої потужності. Можливо, і більше ще поцепити. Лево, лево, лево. О, пи***, вышли. 3 штуки. Весь. Идут в свою кибитку, братан. В палатку свою идут. Туда. Ее не видно. Нету картинки? И А. все. Все втрачено. Пиздец. Це от реп. Реп тут самий страшний на всьому фронті. Кажуть так всі. Ну тому що тут нам не дозволяє Дніпро проводити якісь розвідувальні операції, ну, піхотою чи чим-либо. І тут саме, ну, найбільша кількість БПЛА на цьому напрямку. Всі працюють з БПЛА, що вони працюють, що ми працюємо максимальною кількістю БПЛА. Тобто у нас в небі зараз дуже багато БПЛА, і їм треба його глушити як-то. І вони, ну, сюди тащать максимально свій весь реп, щоб глушити ці БПЛА. Тобто тут вже були і Поле-21, їх славнозвісний реп уже і не один унічтожений. Так же само, як і системи ППО вони сюди притаскують, ЗУ проти бомберів нічних. Тобто вони тут максимально от, проти БПЛА борються. Глушать, глушать. К***ки. Але не заглушать. Есть. Видно, осколками посыпало. Получается, вот тут осколками посыпало. О, так это хорошо. По деревьям. Это хорошо. В деревья попало или внизу уже? Там деревья. Ну эти же вы как раз туда они и бегали. Да, туда, они как раз проходит, дорожка у них ведет. Отлично. Отлично. А от зважаючи на ту кількість ударних БПЛА, які ми використовуємо, як це вплинуло чи змінило поведінку і взагалі спосіб ведення бойових дій ворога? Дуже сильно поміняло, тому що, я припоминаю, ми на цьому напрямку дуже давно, і коли в прошлому році ми працювали, то вони могли собі дозволити ходити на відкритій місцевості, дуже розслаблено, без всяких устрашінь, що з ними станеться. От. А зараз вилетіти і побачити які просто ходять, ну нереально. Вони всі зараз максимально заникались, всі максимально, навіть окопи, які у них є, вони їх понакривали зверху, щоб їх не бачили, як вони переміщаються навіть в окопах. Тобто настільки змінило це. На життя Херсону це якось впливає, те, що вони далі від води? Так, дуже впливає. Я вам скажу, от коли ми 120-й міномет знищили, то буквально 3-4 дні в тому районі, в який він працював, ну, тиша була. Тобто вже це впливає на містян Херсону, тому що вони можуть спокійно собі пересуватись і, ну, якби, жити. Тобто намного стає тише в городі. Чому для тебе FPV це номер 1 топ? Ну, можна доставити подарунок в будь-яке місце, ну, там, віконце яке-то, в окоп, в бліндаж. Можна, допустим, ну, догнати який біжить, можна догнати на машині, який їде. Така це більше як дитяча забавка, коли раніше петарди взривали, то зараз взриваємо.